Богданчику. Давай знайомитися. Я Ельф Любочка, а я Алечка. І розпочнемо ми подорож у нашу чарівну казкову країну з цього казанка. Це не простий казанок. Тут вариться зілля. І там різні магічні інгредієнти. І це зілля потім ми п'ємо. І ага. Коли ми його п'ємо, нам не треба їсти і пити. Ми... І бачимо дідом рук. І дуже сильні ми тоді. І ми швидко бігаємо і пакуємо подаруночки. А ти знаєш, як бореться це зілля? І з чого воно варить? Ну, гриби. І кажи. Не без того. Ходить по всьому світу, збирає гарні слова, гарні вчинки. Да-да-да-да-да. Всіх людей на землі скидає їх туди. Людей. І потім ми... А гриби. Суперсильні, ми не кушаємо, не п'ємо, а тільки п'ємо зілля. Да. Клас, такого штучка. Бутилочку можна набрати? Ми потім розберемося. Хорошо. Так, а ось, о Боже, яка прекрасна річ. Це тут він сидить. Ви можете присісти? Да. Якщо були слухняні хлопчики? Да. Були слухняні? І нагадати бажання на цьому місці. Ви що, я обіцяю бути. Бути. Слухняним, так? Да? Слухняним. Ще. Угу. І далі здоровенними, проздоровенними буквами ми пишемо «Я хочу». Отак от? Да. Я. О. Чую. О. Ще як 4 вийшло, нічого. І далі наш Богданчик каже, який він подаруночок хоче. Все? Ну... Якщо не можна писати, да, можна малювати. Можна намалювати щось гарне. Ну, подаруночок, мрію якусь свою. Два, не вірю, бо їх в мене ніколи не було. От якби хоч раз його от, побачити, ну, пощупати, я б очі. Тоді повірив би. Заплющ очі. А от в ельфів казани... Закриваємо.